в 4-му, то було дуже гарно, тому що там діти різних сімей, навіть ті, що не пересли, але вони робили туди, що я вже був в школі, до того причину. Так що я попрошу вас послухати такий мій вірш. Українська писанка, український край, українські свята і рідний звичай. Коли страсний тиждень в рідний край прийде, писанкарка шпильку у руки бере. Одна робить дряпанку, мальованку ще одна. А я пишу писанку, з навчання вона. В тім краю між горами тихо сам пливе, там і рідний навіть більше не живе. Розстрелений в світі, дехто там лишився, з лемка українця поляком зробився. Не звучить говірка, лиш на фестивалі. Думати нам треба, як то буде далі, щоб хоч те, що маємо, внукам передати, щоб свою писанку вміли написати, кошик великодній гарно поскладати і в день неповторний вміли заспівати. Христос воскрес! Нині радуйтеся, люди, у кожній родині нехай любов буде до Христа Ісуса, до рідного краю, до хліба святого, до свого звичаю. А тепер, пані, вас область, дякую. Пані Лариса мені зателефонувала.